Шановні пане журналісти, хотіла би привернути вашу увагу до того, що зараз до зали Верховної Ради буде вноситися на розгляд депутатів постанова про проведення парламентських слухань на тему перспективи запровадження Європейським Союзом безвізового режиму для громадян України. Ця постанова пропонує провести ці парламентські слухання 15 квітня. До того часу зобов'язує уряд України надати і підготувати для Верховної Ради всі інформаційно-аналітичні матеріали з питання парламентських слухань для того, щоб парламент разом із громадськістю, власне, міг обговорити серйозно ті питання, які ми могли би ще скоригувати і підготувати напередодні Ризького саміту Європейського Союзу, який відбудеться в кінці травня. Ми переконані, що співробітництво України з Європейським Союзом є стратегічно важливим напрямком зовнішньої політики України, і ми знаємо, що це підтверджено, хоча вже застарілим, але все-таки діючим законом про засади внутрішньої і зовнішньої політики України ще 10-го року. І одна з цілей, яка визначена в цьому законі, вона визначає інтеграцію України в європейський політичний і економічний і правовий простір як один з пріоритетів зовнішньої політики України. Для нас свобода пересування українських громадян в європейському просторі серед країн-членів Європейського Союзу, членів Шенгенської зони є принципово важливою. Ми радіємо, що Україна вже пройшла першу законодавчу фазу плану дій з візової лібералізації візового режиму. І ми сподіваємося, що цими парламентськими слуханнями нам вдасться привернути серйознішу увагу як виконавчих структур до виконання тих наступних кроків, які потрібно зробити Україні для впровадження безвізового режиму і, можливо, отримання його на Ризькому саміті Європейського Союзу. Поза тим, ми розуміємо, що перші кроки вже були зроблені, в Україні почали видаватися біометричні паспорти. Разом з тим, цей крок потрібно доопрацювати і технічно довести до активного використання громадянами і можливістю співпраці з посольствами країн Європейського Союзу. Ми сподіваємося, що колеги з різних фракцій підтримують ці важливі слухання, цю постанову, і ми зможемо в такий спосіб допомогти і уряду, і громадськості разом об'єднати свої зусилля заради того, щоб українці могли вільно пересуватися якомога швидше в Європейському Союзі, і ми маємо для цього конкретні аргументи. Дякую.